конструктор для складання гідравлічного маніпулятора від відомого тайванського виробника SIS. Скласти маніпулятор напрочуд легко, адже цей захопливий та швидкий процес не вимагає паяння. Складання сприяє розвитку дрібної моторики рук, уваги та фантазії. Він працює на воді, а отже не вимагає акумуляторів та не забруднює навколишнє середовище. Конструктор не лише допоможе у вивченні робототехніки та гідравліки, але й може слугувати стартом для нового хобі. Роботизована клешня здатна піднімати і переміщати предмети вагою до 50 грамів. Експериментуйте, щоб в повній мірі скористатися усіма можливостями конструкції.